Ви знаєте, ми сьогодні ризикнули і запросили на каву людину, яку побоюється увесь український шоу-бізнес. Того, до кого на язик не хотіла би потрапити ні одна українська зірка. Того, хто самостійно зібрав мільйони гривень для інших. Того, у кого після Євробачення з'явилася велика армія ненависників. Що, пішли зустрінемося із Сергієм Притулою? Кращого героя на рубрику «Кава із перцем» годі відшукати. Адже Сергій Притула однозначно головний ньюзмейкер кількох минулих місяців. Я не буваю різкий зі своїми фейсбук-фоловерами чи своїми глядачами. Я буваю різкий в спілкуванні з ідіотами. Ексклюзивно зірковому шляху він розповів про те, чому йому довелося виправдовуватися після другого весілля. Та чому він більше не вітає Ольгу Фреймут із днем народження. Мені, чесно, глибоко начхати було на стосунки моєї партнерки з керівництвом нового каналу. А ще про хейтерів і обожнювачів, і про дитячі мрії. Словом, буде гаряче. Тим паче, що і наші глядачі до Сергія питання мають. До речі, виявилось, що на каві Сергій Притула знається теж ні в руку. Але спочатку коротке досьє. Сергій Притула – найіронічніший ведучий України. Народився в містечку Збараж Тернопільської області. Закінчив Тернопільську академію народного господарства, але за спеціальністю не працює. Каже, на щастя. Популярність принесли проекти Comedy Club UA, Файна Україна, Підйом. У минулому був фанатом страйкболу і дружив із ведучою Олею Фреймут. Двічі одружений, має сина Дмитра від першого шлюбу і доньку Соломію від другого. Отримав нагороду «Народний герой України». Сергій, дуже раді вітати. Дякую, що відгукнулися на наше запрошення на каву. Американо без молока, будь ласка. Це не мені. Ось так і почалася наша розмова. Ви кавоман взагалі? Так, я страшенний кавоман. Я навіть був певний період мого життя, коли в 2001 році, після повернення з Англії, зарплата на радіо була маленька, грошей не вистачало, тому я влаштувався барменом-офіціантом, офіціантом-барменом в кав'ярню. То ми професіонала запросили сьогодні. Тоді, може, пораду якусь дасте? Яку каву краще пити? Яка вам подобається? От, я люблю хорошого смаження арабіку. То ми з вами і тут сходимося. Тоді замовимо, давайте. Мені американо з молоком, будь ласка. Мені без. Або, як кажуть нас в Збаражі, just black. Але ж цікаво, як починається день людини, яка стільки років вела ранкове шоу. Давайте з ранкової теми почнемо. Взагалі, маєте якісь ранкові ритуали? От ви прокидаєтеся і що робите найперше? Найперше, я намагаюся зрозуміти, де я. Ти такий прокидаєшся, типу, опа, де я? В якому я місці? Ага, все, жінка збоку, все нормально, я вдома. Підйом о 7 ранку, там якийсь свій ранковий моціон, плюс побудка сина. Збираємося до школи, в 8 ранку син їде до школи. Якщо є сили, можливість і бажання, я намагаюся якось там позбавлятися зайвого смальцю на животі. А потім вже з малою граємося, ну і десь так ближче до годинки, там 11-ї, я вже вирушаю на якісь зустрічі або йду просто в кабінет і працюю. Але якщо починати, то від самого початку. У це важко повірити. Проте маленький Сергій Притула мріяв аж ніяк не про телебачення, а про сан. В селі нашому відновили церкву. У нас дуже красива церква 1530 року. І я дуже любив приходити до церкви, слухати, як співає церковний хор. І я думав, о, мені б сюди, я б тут теж щось розрулював. А потім він виріс і переїхав до Тернополя, а звідти вже і до столиці. Я переїжджав до Києва на дві роботи. І коли я переїхав і через два тижні закрився мій проект на Інтері, я зрозумів, що в мене є всього $350 в місяць, а квартиру я зняв за 360. І ти починаєш, так, де би то що зробити? Закінчився ефір в 10 ранку. Сів, копірайтиш. Ну, тобто, я писав сценарії рекламних роликів. Та все змінилося у 2008-му. Саме того року з'явилися Comedy Club, Файна Україна, а тоді і Підйом у його легендарному складі. До речі, чи знали ви, що трійка ведучих Підйому спочатку була четвіркою? Сергій Притула, Оля Фреймут, Сашко Педан і... Яна Попенко, як на той момент один з ведучих нового каналу, він апріорі теж потрапляв. Ми встигли попрацювати разом десь місяця півтора-два, намацуючи себе, знаходячи себе.
І тут Гена летить в Японію. Я пам'ятаю точно, що він відпрошувався офіційно. Потім ще вищий керівник побачив, що Гени немає вже кілька днів в ефірі, а де Гена? Нам він відряджений. До побачення. Це був один із найшаленіших проєктів українського ТБ. Ведучі хуліганили як могли, говорили, що думали, і навіть спали в ефірі цілих 7 хвилин. Богданом ви дружили і до, і після, а як після всього складалися стосунки з Олею? Все було гаразд аж до 2013 року, коли за Ольгу Фреймут почали конкурувати одразу 2 канали. Та я зустрівся 16 грудня з Фреймут, кажу, слухай, ти можеш, ну, я розумію, там, за тебе торги, ну, мені-то ти хоч можеш сказати, якщо ти іншим не розкажеш, ти лишаєшся чи ти йдеш? І вона каже, Сергійко, я залишаюся. Мене набирає продюсер шоу і каже, ти в курсі, що Оля позавчора підписала контракт з плюсами? 16-го мені сказала, що лишається, 19-го підписала контракт з плюсами. Я, звісно, дуже перепрошую, але мені, чесно, глибоко начхати було на стосунки моєї партнерки з керівництвом нового каналу. Але, блін, ну, були дуже хороші стосунки. І от такі ножі в спину, ну, я дуже не люблю. А віднедавна Сергій ще й не вітає свою колишню колегу із днем народження. Минулого року я привітав Олю з днем народження, і ми з малим записали її відео. Оля, ну, відео з приватної переписки обрізала, виставила в Інстаграм, щоб всі подивилися, як притула за нею сохне. Ну, що це за, ну, це дурдом якийсь, ну, так, це некрасиво. От, і цього року я вже Олю не вітав з днем народження. Я не знаю просто, як вона може такі речі далі використовувати, тому сподіваюся, у неї достатньо широке коло друзів, от, якими вона готова далі жертвувати. Але ж не роботою єдиною. Його особисте – теж зона особливої уваги для шанувальників. Так вийшло, що під прицілами камер вам довелося переживати 2 весілля і 1 розлучення. Наскільки це важко було? На перше весілля в мене, ну, був там свій, грубо кажучи, фотограф. На друге весілля ми в Львові розписалися, через деякий час там же ж відсвяткували весілля. Ми відмовили мас-медіа, які хотіли там з камерою чи з фотоапаратом приїхати, тому що на весіллі була достатньо велика кількість людей з цеху, трошки політиків, і я розумів, що людям буде дискомфортно відпочивати у нас на весіллі під прицілом камер. Та весілля півбіди. Як переживати розрив, коли ти постійно на виду? Я не знаю людину, яка б сказала, що це дається легко. В мінуси, звичайно, я собі зараховую, що, на жаль, через ряд обставин і моє невміння правильно витримувати баланс між витратами часу, уваги на сім'ю і на роботу, я не зміг вберегти свій шлюб. З іншого боку, я радий, що з колишньою дружиною ми залишилися в максимально хороших стосунках. Та найбільшою його тривогою було, аби син не почувався покинутим. Дмитро мені колись сказав, каже, що коли я був маленький, ви сварилися і робили мене нещасливим. А зараз ви з мамою не живете разом, мама є Боря, вони щасливі, в тебе є Катя і ви щасливі, а в мене є ви четверо і я з вами щасливий. Кілька років тому його розлучення обговорював увесь інтернет. І він відповів. Ви були достатньо різкі із своїми користувачами. Наскільки взагалі допекло? Я не буваю різкий зі своїми фейсбук-фоловерами чи своїми глядачами. Я буваю різкий в спілкуванні з ідіотами. Тому що коли мені якась незадоволена життям, нещаслива жіночка пише про те, що я кинув жінку з малою дитиною на руках, ну, не знаючи взагалі якихось там обставин нашого розлучення, не знаючи, що я продовжував жити там в 30 квадратних метрах, але купив своїй колишній дружині 150 квадратних метрів у 2 яруси, щоб вона почувала себе максимально комфортно в сенсі виховання маленької дитини. Вони не, ну, там, не знають, що в той самий момент, коли я одружувався, моя колишня дружина вже збиралася народжувати. Але притула й інтернет-скандали – це майже синоніми. І так буває не тільки в особистій сфері. Після конференсу на Євробаченні з'явилися вороги, ну тільки чесно. Так, звичайно. Така кількість хейтерів, яку я нажив
після останнього Євробачення, ну, мабуть, до цього в своїй телевізійній кар'єрі я стільки ще не мав. Але всі ці люди насправді лукавлять, коли мені пишуть, що музика, мистецтво поза політикою. Це все дурня. Ну, як це поза політикою? У таких музичних конкурсах змагаються представники країн для того, щоб довести, що от моя країна краща. Ну і наостанок, те, що ми обіцяли користувачам соцмереж. Запитання від народу. Як ваша мама поставилася до вашої ролі в українському кіно, де ви грали секс-тренера? Максимально позитивно мама поставилася. Ні, ну я розумію природу походження цього запитання. Ну, у нас сім'я дійсно така трошки консервативна. Мама, звичайно, мене поставила в ступор в якийсь момент, коли сказала, давай я приїду, підемо разом в кіно. Я подумав, що сидіти коло мами і дивитися на екран мені з мамою, коли я буду пояснювати герою Роми Луцького, що ділити на 4 квадранти і як стимулювати, це буде трішки перебор. Його почуття гумору вже майже легендарне, але є речі серйозніші за все. Притула має відзнаку народного героя України, бо нині зібрав і передав на фронт. До кінця 2018-го, я думаю, це було десь в районі 35 мільйонів гривень. Так, звичайно, ні, ну це ж в доларах, якби я стільки збирав, то я би вже не знаю. Ви трошки на межі двох світів. В одному, в шоу-бізнесі, да, немає війни, мир, дружба, жвачка. В іншому йде війна, і ви спілкуєтеся з хлопцями, ви возите туди допомогу. От мене просто чисто по-людськи цікавить, як вас не розриває від цього. Є там колеги наші по цеху, які, ну, дійсно відсторонюються від цієї теми. Багато хто дозволяє собі не просто там аморфне ставлення до цих подій, а спокійно гастролювати в Росії. Кожен сам собі обирає свій шлях, ніхто ні на кого не впливає, вже ніхто давно вже навіть не ображається, не переконує. Просто, ну, ми всі разом співіснуємо. От такий в нас є шоу-бізнес. Це його історія. Занадто різнобічна і масштабна для одного телевізійного сюжету. Адже Сергій Притула не просто актор, ведучий, продюсер чи волонтер. Він, здається, справжнє явище в українському шоу-бізнесі. Але ми не даємо оцінок. Ми просто витягли його на каву.